Слава Україні! В той час, коли я з вами спілкуюся, в місті тривають вуличні бої. Ворожа авіація та артилерія працює беззупинно. Місто зрівнюють з землею. Орки розстрілюють тих, хто був пов'язаний з армією. Беруть людей в заручники. В Маріуполі продовжують розбирати завали в драматичному театрі. Кількість тих, хто загинув від цинічного злочину РФ, досі невідома. Оборонці міста продовжують героїчну боротьбу. Мужньо тримають оборону. В тому числі воюють трофейною зброєю. Ми чекаємо приходу основних сил та деблокади. Щодоби українськими військовими знищується з десяток бронетехніки та багато живої сили противника. Я хочу, щоб вся Україна пишалася героїчною боротьбою захисників міста. Розповідали це на весь світ. Я наголошую на тому, що Путіну потрібен Маріуполь для того, щоб показати слабкість нашої держави. Я наголошую на тому, що Путіну потрібен Маріуполь, щоб створити сухопутний коридор в Крим. Я наголошую на тому, що Путіну потрібен Маріуполь, щоб приховати справжні цифри жертв серед цивільного населення. Адже те, що вам кажуть, значно відрізняється від реальності. Маріуполь продовжує бути українським містом. Боротьба триває.